Теплоелектростанція, що забезпечує Черкащину світлом, зупинила роботу, а саме Трипільська ТЕС. Вона, нагадаю, є найбільшим постачальником електроенергії не лише для нашої області, а ще для Київської та Житомирської. Причина зупинки ТЕС – дефіцит вугілля. Нині на станції не працює жоден вугільний енергоблок. Про це повідомив заступник міністра енергетики та вугільної промисловості Олександр Светелик. За його словами, на складах лишилась незначна кількість палива, якого вже не стане для виробництва електроенергії.